Анонсам СТБ довіряти не можна, але довіряти можна моїм розборам. Я все проаналізувала і зараз вам розкажу, що буде у наступному випуску проекту Холостячка. І в кінці цього відео я вам відповім, хто все таки зрадить Холостячці, а хто буде одружений. У наступному випуску Злата буде знайомити Холостяків зі своїм життям. На побачення підуть Андрій і Енсо. Андрій це той що аквамен, і Енсо, ну він одноіменний. А хто, до речі, ваш фаворит? Давно я це не запитувала, мені просто цікаво, напишіть у коментарях, хто вам із претендентів на серце Злата подобається більше за все. У наступному випуску Злата буде виступати на концерті. Холостяки придуть її підтримувати. Саме це той концерт, де був помічений влад Ясько. Звідки я все це знаю, маю вищу психологічну освіту, досвід роботи на телебаченні, а також участь у різних телевізійних шоу. З дитинства мріяла стати кінорежисером, але хотіла знімати авторське кіно. Оскільки основа авторського кіно сценарій, тому малась драматургією. Виграла в коронації слова в різних сценарних конкурсах, маю свої короткометражки та книжки, Тому гарно аналізую анонси і зараз вам відповім, хто ж все таки зраджував златі. Нам в анонсі показали, ніби найбільшим негідником наступного випуску буде Андрій Червоний Піджак. Подивимося, подивимось, що детектор брехні проходив не лише він один, також Рома-психолог проходив цей детектор ось видно по руках він не буде досі одружений. Адже про це всі кажуть. Також детектор проходив Роман Ромео, матолог. Але не він зрадить Златі. Златі зрадить чоловік з ось такою зачіскою, що буде на цьому кадрі. І він дуже схожий на Олега, але ще схожий на Енцо і на Андрія Аквамена. Ось в кінці серії Аквамен кидається одягом, психує. Чому я вирішила, що це він? Тому що у нього синя рубашка, як і в цього чоловіка, що в кінці анонсу. Підозри з Олега я зняла ось чому в кінці самого анонсу з засудженням говорить я не думаю, що він міг засуджувати сам себе. Анонсам з тебе довіряти не можна, але дивитися між рядочків потрібно.